веселий, сумний, суворий, цікавий, зухвалий або злий. Для справжнього актора підвладні будь-які емоції. Щоразу на сцені він живе своїм героєм, перевтілюється, відкриває глядачеві нові грані чийогось внутрішнього світу. З блиском в очах Володимир Сніжний щоразу відтворював нову долю. І йому беззаперечно вірили та йшли в театр, аби вкотре побачити чергову розповідь наживо. Він був корифеєм для колег та улюбленцем декількох поколінь глядачів. За лаштунками сцени він жартував, підбадьорював новачків та підтримував дружню атмосферу. У нього завжди було чому повчитися – від вміння дружити та інтелігентності до різних неписаних правил актора. Жінки надзвичайно захоплювалися Володимиром Сніжним як на сцені, так і в житті. Так буває не завжди. А коли молодий був, я ж казала, що він дуже гарний в житті був, а на сцені він був ще гарніший. От людина може бути красивою в житті, а на сцені ніяк. Така була актриса, коли ми прийшли, була надзвичайно прекрасна актриса Галя Пащенка, героїні цього театру. Ну, взагалі, я не знаю. Так от вона в житті була ніяка, абсолютно ніяка. На сцені красуня. І Володя був в житті дуже привабливий, а на сцені ще гарніший, тому його жінки дуже любили. Володимир Сніжний був одним із студентів знаменитого курсу відомого режисера професора Михайла Карасьова. 7 із 19 карасьовців, як їх називали, приїдуть працювати у Рівне під опіку режисера Андрія Семененка. Серед інших – Ніна Ніколаєва, Ліна Ізарова та Володимир Сніжний. Володя був самий старший серед нас, він вже прийшов після армії, він ще на флоті він служив. Уже сформована така була особистість. Багато йому дав флот, тому що він такий був педантичний, стриманий, зосереджений. І, звичайно, після армії він, як голодний, накинувся на шедеври столиці, всі театри, і українські, Івана Франка, Лесі Українки, оперети, опера, музеї, виставки, концертна зала, філармонії. Ви знаєте, він накинувся і все споживав, вбирав себе, від того збагачувався. Ну, у нас весь курс такий був, а він був закручуватися всі походи туди. Володимира Сніжного згадують як надзвичайно творчу людину. У новій порожній квартирі найперше зазвучав Бетховен, а потім з'явилися меблі. Друзі дивувалися такому фанатичному захопленню. Володимир Сніжний народився 1 січня 1937 року і відносився до покоління дітей війни. Складні шкільні й подальші роки, беззаперечно, накладуть відбиток на внутрішньому світі. Але Володимир знайде щастя на сцені, яка захопила його з дитинства. «Попелюшка» стала першою виставою, яку побачив школяр на сцені Київського обласного театру. Туди його разом з однокласниками привела перша вчителька Ганна Степанівна. Відтоді Володимир невиліковно захворів театром на все життя. Перший із студентів він взяв уривок із п'єси Чехова «Дядя Ваня». Вони зробили у парі з Вірою Різниченко уривок. Він астро був, прекрасний астро. Просто дивуюся, і в 41-му білогвардійці дивуюся, як у цього хлопця, котрий виріс у дуже бідній родині, мама з двома дітьми після війни, яка там була. І раптом у нього така витончена манера поведінки. Ніхто не міг не сумніватися, що він не з еліти. Це потім сказалося і тут, коли він тут працював. Ну, йому зовнішність природи дала такого героя-любовника. 70-ті роки минулого століття стають золотим часом для молодих акторів. Тодішнє керівництво горіло ідеєю зробити театр кращим. Їм це успішно вдасться. Ми були партнерами, партнерами у багатьох виставах. Я приїхала, зразу зіграла кожного осіннього вечора. Це болгарська п'єса Печева. Він був Анджей, я Анна. Потім «Дуель Бояджієва» у нас, потім «Варшавська мелодія». Я приїхала, ця вистава йшла, мене ввели вже, я грала Гелену, героєм. І, звичайно, «Свійська честь»,
де він грав Миколу, а я Ярину. І якраз коли приходила, приїздила зі Львова критики, то казали, дійсно, наш театр кращий на Україні, але після Львів'я. Грати в тандемі – особливе мистецтво. Професіонал допомагатиме партнеру, а не буде притягувати увагу глядача лише до себе. Тут проявляється тактовність, альтруїзм та інші людські якості. Володимир Сніжний був надзвичайним партнером. Ніколи не сварилися, навіть коли було бажання посваритися. Я не знаю, як він, а я завжди себе стримувала, хоч я людина дуже емоційна і можу часом бути не зовсім делікатною. От. А на відміну від Володі, бо він дуже делікатна людина була. Але я себе стримувала, тому що ввечері мені треба приходити і працювати з ним на сцені. А коли між партнерами конфлікт є в житті, він обов'язково, як рентген, просвічується в роботі на сцені. І тому я берегла ці стосунки завжди. От. І мені було з ним легко працювати. Ми дуже добре розуміли одне одного. Затишно коло нього було, розумієте? Затишно. Знайомих та друзів Володимир притягував своєю безпосередністю та простотою. Однак глядачі завжди заворожено слідкували за героями актора. Він мені запав в душу у виставі «Ця варшавська мелодія». От він там для мене розкрився як актор. Як він згадує, що він приїхав у Рівненський театр і лишився завдяки режисера Андрія Семененка. Андрія Харитоновича. Оцей Андрій Харитонович Семененко поставив цю виставу. Ось в цій виставі і режисер, і актор втілили все, що було талановите в актора і в людини Сніжного, в цю роль. Володимир Сніжний був надзвичайним інтелігентом. Під час конфліктів, які траплялися в акторському, як і в будь-якому іншому творчому середовищі, він завжди спілкувався стримано і толерантно. Цю індивідуальну рису згадують всі, як колеги, так і друзі. Він ніколи не лихословив та нікого не ображав. Від нього почути якесь образливе слово, ну, для мене особисто було рідкістю. Мені здається, за все своє творче життя в цьому театрі жодного разу не почув від нього такого слова. Хоча він міг бути доволі міцним, твердим. Він говорив правду, але він намагався цю правду говорити сам на сам. Він робив зауваження акторам і пропозиції якісь з приводу покращення роботи чи удосконалення ролі. Він робив це завжди дуже толерантно і тихо, і дуже спокійно. Він казав, діточка, надо так. Покоління акторів Володимира Петрєва поважало Володимира Сніжного. Колеги вважали його корифеєм Рівненського театру. На жаль, нинішні господарі сцени менше шанують метрів театру. Я згадую період, коли там йшов Володимир Адольфович по коридору, я приїхав молодий актор, а він йде по коридору. Я зупинявся, притискався спиною до стіни, здоровався з ним, він проходив, здоровався, і тільки тоді я продовжував рух по коридору. Корифей Рівненського театру із задоволенням підтримував новачків. Його поради подекуди жартівливі та оригінальні, актори добре пам'ятають нині. Пам'ятаю також, коли ось тут ми репетирували «Суперники», буквально ось там за кулісами, я стояв і хвилювався перед виходом. Це було до прем'єри, якісь прогони. І я страшенно хвилювався, бо в зал сіли вже наші колеги, мені було незручно. Він каже, він побачив мене і каже, що, волнуєшся? Я кажу, да. Він каже, ну, ти скажи так громко. Самі дураки. 10 разів підряд, ну так, щоб я слышав. Я став в кулісах і прямо перед виходом кажу, самі дураки. Мені так послово каже, проговорив, кажу, да. Ну от хорошо, за одною дикцією поправила, то вічно вареник в роті. І це було так, якось так, ну він знімав будь-яку напругу.
постійно жартував. Володимир Сніжний вчив молодих акторів неписаним мудростям театральної етики. Зокрема, завжди вчив чоловіків віддавати квіти партнерці поруч, яка під час оплесків могла залишитися без глядацької подяки. Це вкотре переконувало у його інтелігентності. Крім роботи в театрі, Володимир Сніжний викладав в університеті. Тут його згадують як вимогливого, але креативного викладача. Студенти дуже цінували той час, який вони проводили з ним. На репетиціях, поза репетиціями. Це для них, вони якось, як відчували, що це останні, кожен раз як в останній, до останні якісь миті цього спілкування. І цікавий епізод зафіксувала моя пам'ять, коли він перед нами шістьма студентками, першокурсницями поклав сірникову коробочку. Це такий етюд на розвиток уяви. Різні ми варіанти говорили, з чим асоціюється ця коробочка, але якраз мій варіант припав до вподоби Володимиру Адольфовичу. Володимир Сніжний дуже любив читати книжки. Він був членом товариства книголюбів, де активно спілкувався з цікавими людьми рівного і не тільки. А ще актор любив працювати на дачі. Суперники лишили в кінці його голос, там в запису іде його голос. І ми зараз Жора Морозюк грає його роль, а саме той фрагмент запису ми лишили Володі Сніжного. І от коли ми граємо суперники, а я в цей час стою за кулісами, готуюсь до виходу, а звучить його голос. І от ви знаєте, вже скільки пройшло, як його нема, і в мене сльози на очі навертаються, і я не можу забути. От мені здається, я зараз вийду, і він буде там стояти. Не за те, що жив не гоже, а за те, що кохав, слава. Володимир Сніжний все життя віддав театру, який віддячив йому глядацькою любов'ю і повагою колег. Він був найщасливішим митцем, адже завжди отримував істинне задоволення від власної роботи.